Всім привіт! Сьогодні приготуємо шарлотку з яблуками. Мій рецепт дуже простий та швидкий. Для цього нам знадобиться 4 яйця, 5 столових ложок цукру, 0,5 чайної ложки розпушувача, 4 штуки середніх яблук та 6 столових ложок борошна. Для початку беремо яблука та очищаємо їх від шкурки. Нарізаємо яблука на маленькі шматочки. Розбиваємо яйця в посудину. Додаємо цукор, розпушувач та помаленьку розмішуємо. А потім починаємо збивати міксером до консистенції піни. Всипаємо легенько муку і розмішуємо лише вінчиком, вже не міксером. Легенько, без поспіху, гарненько, ретельно розмішуємо. Насипаємо яблука в форму, розрівнюємо їх і легенько поливаємо тісто, а потім розрівнюємо ложкою, щоб все рівномірно вкрило яблука. Ставимо тісто в духовку попередньо нагріту до 180 градусів і чекаємо 25-30 хвилин. Ось наша смачнюща шарлотка готова. Чекаємо, щоб вона остила. Сподіваємося, наше відео надихнуло вас приготувати такий смаколик. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових відео!